Щодня ми прокидаємось для того, щоб подарувати вам цілу купу цінних подарунків. В новому сезоні програми «Ранок з ТВ5» не пропустіть. Море позитиву, талановиті митці, багато музики та несподівані гості в кожному ефірі. Ми допоможемо вам вибрати найкращого друга та навчимо робити дивовижні подарунки своїми руками. З понеділка по п'ятницю із 7 до 9. Не проспи!